Всім доброго ранку. 10.31, І в нас програма Київ голос, яку ми, звісно, кожного дня проводимо у цей час. Програма, яка має поєднувати представників київської влади із київською громадою, щоб люди могли поспілкуватися одні одне з одним, знайти спільну мову, домовитися про своє майбутнє та от сказати, що вони думають одне про одне. Звісно, ви також можете долучатися до нашої розмови. 098 009 98 98, номер нашого вайбра, також. Постійно ми забуваємо, що в нас є телефон прямого ефіру 044-33-3098. Телефонуйте, буду приймати ваші дзвінки. Ви зможете сказати все, що вам заманеться. Але будь ласка, без зайвої лайки, друзі. Що ж, просто зараз наш улюблений гість Роман Лелюк, директор департаменту суспільних комунікацій КМДА в нашій студії. Пане Романе, нарешті ви з нами. Доброго, Доброго вам ранку. Не знаю наскільки він добрий. Сьогодні подивимось, адже що в нас не можемо оминути цю. Тему сьогодні у нас у Верховній Раді буде розглянуто закон про місто Київ, столицю України 221.43.3. а сьогодні, наскільки я розумію, це буде десь о другій половині дня. Ну не можу вас як представника від КМДА, запитати, що ж на що нам чекати від цього закону. Ще раз всім доброго ранку. Ну знаєте дякую за питання. Що нам від нього чекати? Закон дуже неоднозначний, і я стороник того, знаєте щоб обговорювати продукт, який вже є остаточним. Насправді ми не знаємо в які остаточна редакція буде, які будуть президентські правки до нього внесені, і в які редакції в кінці кінців він буде сьогодні. За якою інформацією як у нас є, що він сьогодні буде прийнятий, так тобто, в якій редакції Буде прийнятий, ну ми на сьогоднішній день не знаємо. Скоріш за все прийнятий, Ми не скоріш за все, прийнятий, Так, Ну, я ж кажу, за за, за інформацію. Uh -huh. Так ми не можемо бути в цьому впевнені. От я б обговорював документ, який вже по факту прийнятий, тому що ви знаєте, декілька принципових правок від президента можуть повністю змінити суть цього документа. Тому я задоволенням би поділився з, з своїми думками і своїм аналізом даного законопроекту, коли він буде прийняти Верховною Радою, тоді я готовий повністю по всіх пунктах сказати свою думку, своє бачення із того досвіду, який він буде мати наслідки для міста Києва для території територіальної громади, міста для міської влади, і е, ну яким буде місто після того, як новий закон на набуде чинності, я думаю, наступного тижня ми тільки про це й будемо говорити. То вже запрошуємо вас наступного тижня Дякую. приходити до нас. Ну давайте до ваших все ж таки тем будемо говорити про міський форум розвитку громадянського суспільства. Раніше ми з вами обговорювали е, так, так би мовити, районні ініціативи, а зараз вже міська ініціатива. Розкажіть про це, будь ласка. Дякую вам питання. Так, у нас цього року ювілейний п'ятий форум громадянського суспільства, як пошуткував один з наших міських активістів, каже, що ну будемо звітуватися за п'ятирічку на Європейському Союзі. Да, да, да. Да, от 17-го року у нас п'ятий форум традиційний. Що змінилося за ці п'ять років? Багато що змінилося. По-перше, змінилося саме громадянське суспільство. Ми не дивлячись на те, що дуже багато е, викликів негативних у нас відбувається в країні, але з іншого боку, це призвело до зростання соціального капіталу в громадському середовищі. Ми бачимо, що як реагує на ті виклики, які сьогодні є в громадське середовище, і дуже приємно, що ну, ми та нація, яка вміємо навколо якоїсь проблематики гуртуватися, і на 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 на, на жаль, для того, щоб ми згуртувалися, потрібна якась проблема. Це є, да, це, да, да, да. Але гарно що ми вміємо все таки гуртуватися навколо якоїсь ну певної проблеми. Тому за ці п'ять років ми маємо абсолютно інше громадянське суспільство. У нас абсолютно нові а що змінилося? От ви можете сказати, можливо, якісь приклади, можливо, щось вам кидається в очі найбільше. Абсолютно, ну якщо брати там п'ять років тому, починаючи з того, як ну, з конфлікту на Донбасі, коли починався почалася війна, це пішла волонтерська хвиля. Це Ну, абсолютно притаманна на нашому українському народу. Ми згуртувалися навколо проблематики, і багато хто той кусок хліба, який був, ділив навпіл, половина да, відправляв, половину відправляв військовим, військовим. Тобто, і це факт. І це було явище не просто як якимось ну, окремим. Це було явище масовим. Угу. Це було. Це відповідна культура навіть народилася, і можна чітко сказати, що народилася нова інституція. Да, так, волонтери стали справді так, велику велику інституцію так, нашої держави. Справді так само і виклик, який не тільки в рамках нашої держави, а який спіткав весь світ. Це пандемія ковіда 19. Я хочу сказати також дуже показово, як об'єдналося громадянське суспільство навколо цієї проблематики, і скільки навіть в місті Києві, ну, буду говорити конкретно на прикладі. Міста Києва, тому що ми е, сьогодні говоримо саме з росту громадянського суспільства, uh -huh. столиці, е, виникло дуже багато громадських організацій, і е, ті, які вже бу були, вони об'єдналися навколо цієї проблематики і е, почали нести соціальну функцію. Особливо це було в 2019 році, коли, в весною, е, коли був карантин, коли був, був локдаун. Дуже багато Перший людей перше так залишилися, опинилися в скрутних життєвих становищах, і вони потребували допомоги, особливо там одинокі люди, там люди старшого віку і так далі. І був організований в місті штаб допомоги таким людям. І дуже багато людей, які долучилися до цієї ініціативи. Дуже багато організацій, бізнесу, представників, просто свідомі громадяни, громадські організації, які ну, хтось ніс продукти, якісь ну мережеві супер допомагали літнім людям, які, продукти, яким не можна було так, виходити. Активісти і громадські організації допомагали їх доставляти е, ну адресно і так далі. Тобто, е, ну та то, знаєте, є от е, можна говорити багато про теоретичні основи засади академічні поняття. Але я люблю я практик по життю. Я е, люблю говорити цифрами і фактами. Тобто ці факти не зможе оскаржити ніхто. І е, ніхто не зможе дорікнути, що у нас е, несвідоме чи не не розвинуте громадянське суспільство. Я, я більше хочу сказати: е, в захист е, наших, е, нашого громадянського суспільства, от постійно говорять, що нам треба брати приклад з розвинених країн, з європейських країн. Ми це робимо, і е, зараз у нас ряд відряджень, і зараз. Е, От, ми щойно були делегацією в Португалії у місті Кашкайш. Воно вважається одним з на першому місці по розвитку там інструментів участі у Європі сьогодні, зокрема громадського бюджету. Ми вивчали, як у них це відбувається. Зараз наша делегація знаходиться в Берліні. Ми вивчаємо їх квартальний менеджмент. Це буде також тематика нашого форуму. І як це можна імплементувати? У нас? У нас є вже такий проект цілої концепції. Була презентована, до речі, на всіх районних форумах у всіх десяти районах. Була обговорена і в жодному районі вона нікого не залишила байдужим, і в жодному районі не було критики, і не було жодної людини, яка б скала, що це дійсно не потрібно, і, і так далі. Тому ми вивчаємо європейський досвід, імплементуємо. Але що я хочу сказати: я хочу сказати: от особисто на собі я був в Польщі, був в Португалії в Німеччині. і Так далі, от спілкуючись і вивчаючи, як. Там а, відбувається, я хочу сказати, що у нас не менш не, не менш розвинуте громадянське суспільство. Навіть я хочу. а то й більше, я а а то й більше. І у нас і, не набагато більше від ну, інструментів участі, і вони набагато більш відкритіші, і вони. Е... Собою передбачають на набагато більше залучення, uh -huh. набагато глибше залучення громадян до процесів вироблення і реалізації міських політик ніж в європейських країнах. Я можу з певністю це говорити, тому що ну на власним прикладом, власним досвідом це вивчав. Тому я цим пишаюся, і е, ми е, робимо великі кроки в цьому напрямку. Більше того, що ми не зупиняємося на цьому. У нас в місті Києві, от на сьогоднішній день, існує більше. 20 інструментів громадської участі, інструментів партиципації, де завдяки яким люди можуть реалізувати свої власні ініціативи. Наше завдання як департамент суспільних комунікацій, це. Донесення цієї Правильних меседжів до е, людей, тому що дуже, дуже багатьох випадках люди просто не знають, е, як скористатися ті тим чи іншим інструментом, і от саме на це у нас е, зараз націлена основна діяльність це популяризація інструментів участі. Тому що коли людина не знає своїх прав, не має інформації, не знає, як вона може е, захистити свої права, як вона може реалізувати проекти чи добитися правди реалізації того чи іншого свого бажання. Е, ну вони тоді вдаються до Процесів прямої демократії розвертають якісь плакати там під адміністраціями, районами чи перед перед міською радою і так далі. Тобто, для це щоб це не відбувалося, ми налагоджуємо системну роботу з громадянським сумнів. В чому буде різниця між районними форумами і міським форумом? Чи це буде об'єднання міських контекстів в один, чи навпаки це буде якийсь зовсім інший тема? Буде зовсім інша, тому що знову ж таки масштаб набагато інший. А... Це будуть по перше, ну принципова різниця буде в форматах, тому що. Нам повезло, ми встигли в районі форуму провести у офлайн форматі, тому що дуже всі за ним скучили. Подивитися один одному в очі, поспілкуватися, відчути емоцію, mm -hmm. дати емоцію, відчути фідбек від неї. Ну це круто. Жодна форма спілкування офлайн не замінить. Тому ми вибрали найбільші такі локації open space, у найбільших таких парках, скверах районів, де не скажімо так, місцях. Відпочинку жителів по іншого uh -huh. району, да і провели там е, такі е, форуми розвитку громадянського суспільства, в яких взяли участь більше двох з половиною тисяч е, людей. У на у десяти форумах. Чим будуть відрізнятися в районі? Ми брали в основному е, локальні питання, які турбують. Е, ми одна е, із питань панельзова це е, безпосередньо розвиток е, району. В якому взяли участь районні активісти, представники бізнесу, соціального бізнесу, представники просто громади і ну, інституті громадянського суспільства, районної адміністрації, депутатського корпусу. Uh -huh. Тобто у нас доволі широке представництво таке було. Що стосується міського форуму, у нас буде він в онлайн форматі. На жаль, тому що ми не могли ризикувати. Ну чорвоназонами досі бачимо. Ми все таки були праві. Ми на початку року так вирішили. Ми це прогнозували, спілкувалися з нашими представниками нового ну, департаменту охорони здоров'я, і вони нам порадили, кажуть, що дійсно є така вірогідність. Тому ми запланували цей захід в онлайн форматі для того, щоб без ризику мати можливість на 100% його реалізувати і не піддавати людей ризику. Uh -huh. в Першу чергу у нас буде три питання. Три глобальних питання я які цікавлять питання. киян найбільше, Які цікаві. Я розумію е, ну ки киян е, роз, розумієте, е, киян. Е, якщо ми не будемо обговорювати якусь якісь е, конкреконкретну проблематику, да до речі, по за результатами я вже можу про це говорити про певні результати десяти форумів, е, не просто теоретичні, а реально практичні. Практично прикладні, як можна сказати, так. Ми написали за результатами. Ми проаналізували всі напрацювання. Розіслали більше 30 листів на районні адміністрації розпорядників бюджетних коштів. Мені приємно, що багато питань розпорядників бюджетних коштів вже вилилися в реальні бюджетні запити і в реальні пункти програми економічної і соціального розвитку на 2022 рік. Приємно, що. Є речі, які вже реалізовані. Три ініціативи по суті вже реалізовані. Дуже багато людей, наприклад, піднімали там питання про безкоштовні туристичні екскурсії містом. Там от, ну, представники інтелігенції, і так далі, дуже хотілося. І ми спільно з нашим управлінням туризму це питання вирішили. Вони відновили безкоштовні екскурсії містом, і приємно, що це працює. От друге питання це був... А якими мовами чи все одно? одної англійська. Українська англійська. І був після нашої презентації був запит на відкриті громадські простори. І дуже приємно, що після цього, після нашої презентації, таке були пожвавлення, що і голови районних адміністрацій, представники депутатського корпусу, представники громадськості об'єдналися і вже не ми шукаємо вже до нас, виходять з пропозицією, що от є така, така локація, і за результатами хочу сказати, що три приміщення вже ми беремо собі на баланс угу. в Голосіївському, в Дніпровському. І в Соломінському районах. І ми вже в Голосівському взагалі ми незабаром почнемо проводити підготовчі роботи вже для облаштування. Я думаю, що це буде наступний перший хаб, який ми будемо відкривати ми відкривати Микошевченківського оболонська. Наступний, я сподіваюся, що буде в Голосіївському районі, тому що там дуже активно і представники депутатського і громада та маркоркорпусу долучилися. Громада да ну, я дуже вдячний за це депутатам, які ну. Так пройнялися ідею, зрозуміли її і, і підставили, підставили плече і ну не просто на словах, а реальними діями і завдяки цьому у нас є ну нове приміщення. Тут так... я перепрошую, ви зараз продовжите. Тут є запитання на студійний вайбер. Доброго ранку питання до гостя в студії чи він корінний киянин? Я не знаю до чого, але цікаво. Цікаве запитання. пане дякую, дякую за як питання. від некорінного киянина до Ви корінний киянин. Ні, я Ні. не корінний киянин. От бачите, зібралися ми тут <стан> з вами некорінні. Я Як родом з міста Полтави? Сам я 11 років проживаю в Києві. От дуже закоханий в це місто. все, все життя я мріяв переїхати в Київ. У Мене тут жив найкращий друг, якого постійно приприїздив. В гості ми ну відвідували ці, ці цікаві місця, і от я ще з шкільних і студентських років закоханий в це місто. Абсолютно з вами погоджуюсь. Я з шести років за, закоханий у це місто. Давайте напевно, що в нас чотири хвилинки залишаються до кінця нашого ефіру. І результати після форуму як вони потім каталогізуються, де їх можна побачити, і чи можна побачити їх на власні очі? Ну, тобто, оцей процес розвитку громадянського суспільства, чи може. Можна так просто вийти і сказати: ну, от дивіться, в нас є от такі тут досягнення від останнього форуму і до наступного, і від наступного форуму досягнень стало ще більше і ще більше. Безперечно, безперечно, я хочу сказати, що форуми, ну що таке форуми? Да? Я хочу сказати, що форуми це не є панацеєю всього. Я хочу на цьому наголосити, тому що багато дорікають, навіщо ви їх проводите, який результат. Ну, від самого форуму не можна ну, відчути, як, як кажуть, результат. Сам форум це презентація результатів тієї системної роботи, яка відбувається щодня. Навіть не п'ять днів на тиждень, тому що ну, ми і вихідні дні іноді працюємо, і так далі. Тобто, це та кропітка робота, яка на системній основі проводиться на форумі, вона презентується, на форумі вона обговорюється для того, щоб зрозуміти, чи правильним шляхом ми йдемо, чи треба цей шлях трохи коригувати з урахуванням запиту громади. Отримуємо нові ідеї, нові креативні напрацювання для того, щоб нам скоригувати наш шлях, яким ми йдемо для нала. Годження ефективного партнерського діалогу влади громади. Наш улюблений гість. Я не втомлююся це повторити. Дере... повторювати директор департаменту суспільних комунікацій КМДА Роман Лилюк. Був у нашій студії. Я вам дуже вдячний, що ж я передаю слово телеканалу Київ. Радіо Київ -ФМ» на сьогодні припиняє своє мовлення. Ну точніше, не припиняє Катя Краснікова. Буде вже за 10 хвилин у цій студії. Ну знову ж таки, телеканал Київ тримайте слово. Програма Київ Голос на сьогодні. Закінчує своє віщання. Діма білобров провадив цей ефір. Залишайтесь. Я з нами, бо ми там, де новини міста, друзі. Київ голос.